Лесь Курбас – український режисер і теоретик театру, засновник експериментального театру «Березіль». Його особистість унікальна та багатогранна. Про життя і творчість великого українського митця згадували у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці на зустрічі з нагоди подвійного ювілею. Наш захід присвячений 100-річчю від дня народження театру «Березіль» та 135-річчю від дня народження Леся Курбаса. Святкові заходи на честь цих ювілеїв були заплановані ще на зимово-весняний період, адже день народження Леся Курбаса – 25 лютого, а день заснування театру «Березіль» – 31 березня. Та повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило відкласти всі плани на невизначений термін. Зараз таку зустріч зініціював завідувач кафедри режисури Харківської державної академії культури, заслужений діяч мистецтв України професор Сергій Гордєєв. Цю подію відзначає вся театральна українська спільнота. На жаль, в Харкові, де сьогодні театр «Березіль», він перейменований був в театр Шевченко, але всі його знають як так, театр «Березіль». Але тут, в Тернополі, де починав Курбас своє творче життя, ця от сьогоднішня зустріч з тими, хто прийшов до нас, вона має значення. Саме в Тернополі пройшли дитячі та юнацькі роки майбутнього театрального генія. Тут він вчився в гімназії, тут у 1915 році заснував перший стаціонарний український професійний театр «Тернопільські театральні вечори». Життя Леся Курбаса тісно пов'язане з Тернопіллям. В селі Старий Скалець, що на Підволочищенні, функціонує музей-садиба митця. Директорка музею Оксана Ковцун приїхала на зустріч, щоб поділитись знаннями та роздумами. Він революціонер, він новатор, тому що він заклав великі підвалини в українському театральному мистецтві. Це були нові дослідження, це були нові теми. Особливо Лесь Курбас боровся за українську культуру, за українську мову. Найзначимішими в кар'єрі Леся Курбаса стали вистави та п'єси українського драматурга Миколи Куліша. «Народний Малахій», «Мина Мазайло» не знайшли розуміння в радянських критиків. Проти Леся Курбаса були висунуті звинувачення в похмурості, викривленні оптимістичної радянської дійсності. Саме ці вистави показували проблему тогочасної України. Це був голод 33-го року. Це було те, що тоді партія не дозволяла показувати оцю українізацію, а Курбас хотів виховати глядача через акторів. Так само і сьогодні. Через творчі зустрічі, розповсюдження літератури і фільмів про великих українців у Тернополі та інших містах перевертають увагу до проблем українізації. Зустріч в науковій бібліотеці стала першим етапом мистецького проєкту спільно з Харківською академією культури. З цього ми починаємо наші, я думаю, так, регулярні творчі проєкти, а вже є щось іще, хоча б можна буде слідуючу зустріч зробити про бібліотеку Курбаса. Учасники першої зустрічі мали змогу ознайомитись із книгами про життя та творчість Леся Курбаса, спільно переглянути документальний фільм після прем'єри «Розстріл» та інші відеоматеріали про Олександра Зенона Степановича Курбаса. Спільний такий робимо проект великий для нашої батьківщини. Все робиться для перемоги.